Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось відео про модельку ЄМВ-340. Я вже коли зробив огляд на цю машину, вона виходила в Автолегендах. Ось. Зараз я придбав цю машину тільки в варіанті комбі. Ось така. Якщо хтось не пам'ятає, я коротенько скажу, що ця машина спочатку називалася BMW 340. Її почали випускати з 1949 року. Але з 51-го року змінили назву і стала вона ЄМВ 340. Це марка і моделі східнонімецьких легкових авто, які випускалися з 49 по 55 рік на народному підприємстві Автомобільверк Айзенах в місті Айзенах. На початку 50-х років, крім авто з кузовом седан, ось такого, на заводі були розроблені та запущені у виробництво машини з кузовом універсал комбі, що їх називали, ось такі. А також випускали комерційне шасі для встановлення кузовів типу фургон. А в 55-му році перестали випускати ці автомобілі в зв'язку з переобладнанням заводу для виробництва нових авто марки Вартбург. Ця моделька від виробника, точніше сказати, від видавництва Атлас. Ось, вона була в такому боксі. Вона мені прийшла без коробки, а просто ось в такому боксі. На дерев'яній підставушці. Ось такий бокс, така підставка, тут є напис, є МВ-340 комбі. Ось така цікава дерев'яна підставочка. Ось. І така ось гарна моделька, вона двохколірна. Тут вгорі чорним профарбований імітація люка. Ось, а тут такий сірий верх, таким з блакитним відтінком. О, а низ тут такий блакитний, такий темно-блакитний колір, ближче до синього. Ось, сама моделька металева. Ось, гарно виглядає так. Радіатор в неї хромований окремою деталькою, і фари окремі детальки з хромованим ободом. Внизу під фарами повороти профарбовані. Тут можна порівняти з автомобілем з Автолегенд. Тут підфарники окремі детальки хромовані просто. А ось тут і профарбовані. І бампер хромований, номер є. Вгорі радіаторної решітки значок фірми ЄМВ. Він такий самий, як BMW, тільки іншого кольору. Ось тут імітація, якийсь фаропрожектор з боку. Ось також щітки лобового скла, окремі детальки. Ручки на дверях профарбовані. Колісні диски цікаві такі з прорізами, хромовані ковпаки з емблемою ЄМВ. Салон
профарбований. Він якийсь коричневий колір. Ось карта дверей. Кермо біле. Панель приладів темного кольору, здається, чорна. І там є профарбовані прилади, видно, срібною фарбою. Ось, можливо, ось цього боку також буде видно. Ось, тут є в салоні всередині перегородочка така, що відділяє водія від вантажного салону там далі. Ззаду сидінь нема, тільки спереду два. Ось, ось таке. Цікаво. Зато ручка ззаду, на задніх дверях окрема деталька. Стопи і повороти профарбовані. Ось, давайте знизу подивимось. Дно таке досить простеньке. Є написи масштабу 1 до 43. Є МВ-340. Made in China. Імітація двигуна, передня, задня підвіска, газова відна система, і тут вихід, глушник окремою деталькою хромований в кінці. Ось такий він знизу. Закручений такими шурупчиками якимись шестигранними. Ось. Ось така цікава моделька. Дякую за увагу. До зустрічі.